Добрий вечір. Ми з вами під абажуром. У нас тут така затишна, довірлива атмосфера. Не вистачає тільки пісні і гітари. А потім я подумала, чому ні, все в наших руках, ми можемо це зробити. І я запросила сьогодні у студію автора і виконавця. Але для мене ця дівчина стала таким певним відкриттям. Сподіваюсь, що ви також її відкриєте для себе саме в жанрі авторської пісні. Сьогодні під абажуром Стефанія Бродська. Добрий вечір. Добрий вечір. Як настрій в тебе? Чудовий. Нормальний? Mm-hmm. Ну, це добре. Стефанія, давай спочатку ми розпочнемо, так як ти є лауреатом фестивалю «Вальс Бостон», ми розпочнемо, власне, із цього фестивалю. Він проходить у нас щороку, вже 11 років підряд. Лілія Королевська організовує цей фестиваль, збирає однодумців. От ти минулого року, мені здається, була учасницею цього фестивалю. Та отак враження трохи свої. Взагалі, що це за люди, що це за фестиваль? Давайте кілька слів про це розкажемо. Так, ну, по-моєму, Лілія Кліпова. А в неї прізвище є і таке, і таке. Та, насправді. Ну, добре, я ще думаю виправляти вас, чи веду. Ну, нічого страшного. Хтось знає її як Лілію Кліпову, а хтось знає її як Лілію Королевську. Добре, ну, враження насправді досить теплі і приємні, і такі душевні. Фестиваль дуже камерний і такий сімейний навіть, я би сказала. Він там якось, ми так здружилися з учасниками фестивалю і підтримуємо хороші тісні зв'язки. От, і, ну, насправді я би радила всім піти подивитися, так? Всім подивитися, але я хотіла сказати про виконавців своїх пісень, авторів, які пишуть пісні. От, і десь там ховаються і трошки виконують для своїх друзів, так? Ну, або добре, власне взагалі добре, в себе. Да, якщо для друзів, для когось, а буває, що просто людина трошки вона недооцінює свою творчість і, ну, просто їй вже добре співається там на самоті, само по собі. Ну, власне, авторська пісня, вона десь так і починалася, да, в радянський час це було. Вона десь так і починалася для вузького колу, біля вогнища, скажімо так, для своїх друзів. От, тому от та сімейна атмосфера, про яку ти говориш, вона так і йде, в принципі. Так, тому от я якраз закликаю таких молодих чи не молодих, чи вже, ну, будь-яких авторів пісень, щоб вони не соромились, приходили на наш вогник, нашого фестивалю. Ну, ми можемо, ну, власне, і сказати з тобою про те, що цьогорічний фестиваль «Вальс Бостон», фестиваль авторської пісні, він буде проходити у Хмельницькому, як і зазвичай, тільки 20-го числа це буде у Хмельницькій обласній юнацькій бібліотеці, а 22-го числа цей фестиваль о 17-й годині і там початок, буде проходити у Хмельницькій дитячій школі мистецтв. Але от зараз Стефанія розкаже, що має бути 20-го числа, що має бути 22-го. Ну, 20-го числа, наскільки я знаю, буде виступ вже лауреатів цього фестивалю, такі невеличкі концерти. Які заявили концерти про себе у минулі роки, так? Так, такі міні-концерти. Так, да, збірна солянка, чи як це сказати. Для того, щоб навіть і учасники от війшли в цю атмосферу, війшли в той рівень, мені навіть так здається, який вже є. Взагалі просто ця зустріч, вона така дуже приємна, і я б сказала, десь вона навіть очікувана для, ну, для нас всіх, для всіх учасників бувших фестивалів і теперішніх, і просто зустрітися всім разом, поспівати в такому тісному сімейному колі і порадувати себе, і близьких, і друзів. Це, ну, просто це приємність. Ну, така. В інтернеті є інформація про цей фестиваль. Якщо ви хочете стати учасником, ви можете набрати фестиваль «Вальс Бостон» у Хмельницькому, і ви там дізнаєтеся, як можна подати заявку, як зареєструватися і як взяти участь, власне, у цьому фестивалі. Перш ніж ми перейдемо до твоєї творчості, давай ти нам виконаєш щось. Ну, от душа хоче. Добре. І ще ми забули сказати, що 22-го числа буде виступ конкурсантів. Так. Ну, і також буде гала-концерт, там, де всі вже будуть виступати, це буде в дитячій школі мистецтв. Ну, і на відміну від минулого року, якщо вже ми вже про це говоримо, ти була учасницею, і настільки дійсно твій рівень був високий, що, хоча ти стала для усіх відкриттям, що ти вже цьогоріч член журі. Ну, давай, що там виконає член журі фестивалю «Вальс Бостон». Ну, давайте, я спробую.
вітер нашепоче. Шепоче нам весни, закохає в себе, піднесе до польотів тихих, понесе до лелек в пухнасті небеса. До польотів тихих понесе, далек в пухнасті небеса. Хей, так багато сенсу в цьому є, тільки задля цього можна жити. Слухати повітряні есе, підбирати музику на мить. Слухати повітряні есе, підбирати. Богові в любові зізнаюсь, як можливо не нести красу, коли я сама в собі сміюсь, як можливо не нести красу. Коли я в любові купаюсь. Навіть говорити не хочеться. Тобі хочеться далі слухати. Я дякую тобі. У мене такі мурашечки по шкірі побігли. Настільки це було класно. Це дійсно було класно, я дякую. Знаєш, ти почала писати давно, ми трошечки з тобою про це говорили, але ти сказала таку цікаву річ, що після народження дитини ти ніби як розкупорилася, ніби відкрилася. От поділися оцими відчуттями, оцією енергією, яка у тебе з'явилася. Так, енергія з'явилася потужно. Тобто можна сказати, що це янголятко дивовижне, яке прийшло в моє життя,
Воно просто мене ініціювало якимось чином до якоїсь такої творчості іншого порядку, іншого рівня. Угу. Тобто вона як ніби прийшла з якихось таких вимірів, світів таких чи рівнів божественних. Духовність. От з'явилась дійсно духовність якась. Так. Це точно. Вона привнесла щось таке, ну, в моє усвідомлення просто, в переживання якісь, як ніби відкрився, ну, як це канал, напевно, напряму, і цей потік, він хлинув просто, і все. І все сталося. Давай трошечки от для того, щоб наші глядачі взагалі пізнали, хто от сидить у мене у студії. Знову ж таки, ти дуже любиш імпровізувати і в творчості, та, і любиш різні експерименти. І життя з тобою теж трошечки проімпровізувало. Закохалася свого часу, закинула тобі до Москви тебе. Але дивовижно є те, що ти працювала в театрі пісні і драми Стаса Наміна, та, і що потім це була ще й лабораторія Анатолія Васильєва, театрального режисера, що для мене взагалі це бомба, якщо чесно, тому що це такий, та його, навіть його театр, це школа драматичного мистецтва, та це просто унікальна людина. От, розкажи трохи про цей період, що це був за досвід у твоєму житті? Ну, це був якийсь фантастичний досвід, такий дуже потужний, театральний. Ну, власне, це був такий мій запрос, бо я дуже хотіла себе спробувати в якійсь такій бурхливій, дуже такому потоці артистичному. І, ну, мені дуже хотілося такої от цієї двіжухи реальної. Театральне, щоб там було, вона була насичена досить і концентрована, так і сталося. Тобто я насправді отримала такий досвід колосальний, що за 3 роки я просто, ну, відкрила для себе світ театру і, як би можна сказати, його залишила, відпустила. Він в тобі залишився, він в тобі, ти його відкрила, він тобі є, просто інша справа, що ти зараз не займаєшся так цим. Та? Хоча був теж період, і київський це центр Леся Курбаса, це теж абсолютно унікальне середовище. Ну, з цього все починалося насправді. Тобто мій вчитель Олег Драч, це також людина, яка мене дала мені якби поштовх в цій творчості і саме в імпровізації акторській, і це було моє насправді, і це потім зіграло свою роль в моєму житті, тому що ця імпровізація, в принципі, вона крізь все, всю мою творчість проходить. Я не можу однаково зіграти, в принципі, пісню. Для мене це щось взагалі нереальне. Тобто, тому що в тобі це не завчено, в тобі є та природа і те відчуття, з яким ти подаєш той матеріал, який вже начебто готовий, начебто перевірений, та? Але просто кожного разу по-новому. Це як джаз, це як імпровіз, це як абсолютно такі речі. Ну, я думаю, що це просто пов'язано з тим, що я просто це глибоко переживаю, відчуваю. Це, тому це просто живі переживання, живі емоції, жива енергія, це життя. Ось тому воно, а життя не може бути стале, воно постійно рухається. І я насправді сам для мене це самої кожен раз це якесь відкриття. Давай, перш ніж ми заговорили про такі відомі імена. От і однозначно наш глядач звернув увагу на те, що в тебе прізвище Бродська. Та перш ніж ми нашим глядачам розкажемо, чому саме, чи є якісь там поєднання з Йосипом Бродським і так далі. Ти виконаєш пісню? О, класно. Давай. Зараз. От, ну, поки Стефанія готується, я можу декілька слів, власне, сказати про те, що вона, Стефанія Бродська, у неї батько достатньо відомий. Хто саме, чим він займається, вона сама розкаже після того, як виконає пісню. Ми зараз послухаємо. Быть здесь и сейчас, и все время, не забывая забыть прошлое и будущее время, не знать, что будет вот-вот, упрекать себя прошлым,
житью минутность роскошна, как эту роскошь внедрить в каждый момент распорядка, спешка ее не губить, не вытирать ее тряпкой, оберегать и ценить этот момент без остатка. Стук, вдох и выдох взять и себя распустить на нити духовного порядка. Высокого плана я наблюдаю восход у реки твоего причала. Я наблюдаю восход у реки твоего причала. Спасибо тебе за тебя, за роскошь быть вместе с тобою. Просто, наверное, быть, но плыть так легко в нашем море, в нашем море любви так легко плыть, так легко. Перше в моїй телевізійній практиці те, що я не хочу говорити, я не хочу розмовляти, я хочу слухати, я хочу плити тими хвилями. Але тим не менш, ми, власне, тут з тобою зібралися, щоб все ж таки представити тебе як творчу особистість, не тільки в твоїй творчості. Відносно батька, відносно прізвища, чи має ваше прізвище якісь коріння, пов'язані з Йосипом Бродським, поетом, лауреатом Нобелівської премії в літературі? Чесно кажучи, просто досить часто задавали це питання, і я навіть придумала якусь класну відповідь. Ось, але що я можу сказати? Насправді, можливо, вони і є. Насправді ми всі якби родственні душі, і особливо якби творчість – це те, що народжується в нас душі, тому можна сказати, що ми всі рідні і близькі. Я розумію, про що ти говориш. Але те, що я, напевно, знаю, те, що ви запитали, власне, напряму конкретно, чи є якась родственність така кровна, то я можу сказати, що в мене є ця родственність з теж не менш для мене визначною особистістю. І досить такою геніальною людиною, можна сказати, в творчості і талановитою. Це мій батько Давид Бродський, який є художником, прекрасним портретистом. Так, він художник-портретист. Ми зараз деякі портрети бачимо. Якщо ти знаєш, була підпис «Старе фото». Ти знаєш, хто це? Це мій дідусь. Це твій дідусь? Так. Так? Бачиш, я цього не знала. А оце твій батько, бо там був підпис «автопортрет». Дуже такий цікавий. Це, до речі, теж автопортрет, якщо ти не знаєш. Бачиш, там в окулярах є він. Але через цього чоловіка, художник він чи друг твого батька. Це також, мені здається, теж художник. Це друг. Друг, так? Слава батька. Теж дуже колоритний портрет. Ну і ми можемо ще побачити, власне, портрет нашої Стефанії, якщо режисер нам покаже. Ми його зараз побачимо, батько намалював її портрет також. Ти знаєш, у мене таке відчуття, що це проекція зверху. Я права чи ні? Так? Яким чином відбувався взагалі цей процес творчості? Як тебе батько малював?
Це секрет. Ох ти яка! Ох ти, я хотіла дізнатися. Це було в Києві, так? В Києві чи ні? Ну, він взагалі живе в Києві і всі свої роботи робить в Києві. Просто він попросив не розказувати, бо це якісь секрети його майстерності, так, нюанси. Також в мене є дуже талановита мати, Віолетта Вроцька, вона теж, до речі, художниця і дуже цікава така, в неї є такий стиль свій. От, і ще в неї є чоловік Вартан Ваградян, такий просто неперевершений художник. І насправді мене оточують просто геніальні особистості, сестра, брат і всі такі творчі. Тепер я розумію частково, звідки це те, що в тебе є. Ти от в своїх піснях така дуже зворушлива, чиста. А який спосіб життя ти ведеш? Ну, я стараюся, якби прагну якось от, підтримувати момент, як це сказати, цієї якоїсь такої чистоти в усьому, ну, не пускати якогось там в голову, знаєте, чогось дурного не брати в голови, як то кажуть. А якщо вже воно береться, то відпускати його. Ось, і я просто сприймаю. Це насправді залежить в мене від рівня мого сприйняття на А відносно того ж самого шкідливі звички, там, я не знаю, їжа, оце, чи є якісь особливості в твоєму житті? Ну, в їжі це природньо також відображається, наприклад, в тому, що є момент такого сповідання, можна сказати, принципу ненасилля в житті. Ми стараємося, я, мій чоловік, моя сім'я, ми стараємося вести такий образ життя, щоб ну, не шкодити живому природі, тваринам, тобто там максимально, наскільки це можливо. Вегетаріанці. Те, що від нас залежить, так, ми не вживаємо їжі тваринного походження, ну, ще крім меду, можна сказати, що бо справжні вегани, вони взагалі, тобто, принципово, вони навіть мед не вживають, але ну, ми стараємося, щоб це не пов'язано було з вбивством, з насиллям, з експлуатацією тварин. А десь презентували ти ще свою творчість, от крім Хмельницького? Знають тебе ще десь? Крім Хмельницького, ще в Києві. Вони знають і чекають. Я скоро приїду до вас. І ще також під Одесою, от вже другий рік поспіль, ми їздимо на фестиваль «Казкове місто» чи «Містечко». Теж авторської пісні там фестиваль? Ні, це фестиваль такий розвитку і творчості, там різні майстер-класи, тренінги проходять. І ось, ну, по вечорах там концерти. То ще, можна сказати, що в Одесі мене трошки знають. Ти маєш дві освіти, режисерську і музичну, так? Ти закінчила Глієра, так? Мені здається, чи ні? Так. Ще, до речі, от, на рахунок того, де мене знають, ну, в принципі, в Ютубі є деякі відео, то можна подивитися. Можна їх подивитися з будь-якої точки планети, тому, в принципі, є в мене прихильники десь там і в Росії, там і от, татові друзі. Це дуже приємно. Я слухала деякі твої пісні там, і я зрозуміла, що, знаєш, от для декого з нас природа – це як антураж, ну, який навколо нас. Тобто ми в цьому живемо, от воно є і все. Та, нам подобається там піти десь до лісу і так далі, і так далі. Для тебе природа – це якийсь зв'язок настільки тісний, це дійсно от іде от те обмін енергіями, я би це навіть так сказала. І тому, власне, мені здається, народжуються от в тобі такі пісні. Я не помиляюсь, так? Так, я взагалі закохана в природу. Тобто природа – це мій такий партнер, дуже близький мені, і який мене надихає, і це джерело натхнення взагалі для мене. Тобто ось ті люди, які мене, наприклад, знімають, це мої батьки, там мама з Вартаном, то вони помітили, що
коли я співаю на публіку, наприклад, треба, щоб було декілька факторів. Як це сказати, глядач, який уважно дуже і з вдячністю слухає, вдячний глядач і природа. Якесь небо, там, ліс, річка, море, все. І я зразу, входжу в транс, розчиняюся, так, і це для мене чиста енергія, абсолютно такий ресурс просто. Невичерпний. Мені так шкода, що час наш завершився, і обов'язково прийду послухати тебе 20-го числа, і разом з тобою і ще інших. Нагадаємо нашим глядачам, що цьогоріч стартує знову ж таки фестиваль авторської пісні «Вальс без тон». 20-го числа Стефанія буде разом зі своїми однодумцями виступати в Хмельницькій обласній юнацькій бібліотеці о 17-й початок, а 22-го у дитячій школі мистецтв о 17-й початок. Також, якщо хочете її знову побачити, приходьте, послухайте. Дякую тобі щиро. Дякую. Ну, і дякую нашим... Швидко, це точно. Я хочу подякувати нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Слухайте гарну музику, відкривайте себе в гарній музиці. Можливо, творіть так само. Побачимося під абажуром. До побачення. Шкода, що я не бачу.